Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Європа очима українця». Гість нашої студії сьогодні – голова християнського руху українців у Португалії Іван Онищук. Вітаю вас у нашій студії. Щиро дякую. Я вітаю також вашу студію, всіх телеглядачів. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Пане Іване, сьогодні, очевидно, мова піде про проблеми, потреби і життя українців у Португалії. Отже, для початку, чи давно ви проживаєте там і як створювався християнський рух? Розумієте, доля українців так складається, що ми мусимо шукати того кращого шматка хліба, підтримку сім'ї за кордоном. І оця четверта хвиля, яка зумовила нас поїхати, також з цією віковічною метою – підтримати сім'ю, в даному випадку навчити дітей, дати їм освіту. І інші є плани у людей, наприклад, купити квартиру, збудувати дім, добудувати дім. Ось такі мотиви були нашої четвертої хвилі. І з таким самим мотивом я також залишив Україну і тимчасово залишив Україну і поїхав у Португалію. Скільки років тому залишили рідний дім? І чи легко було знайти роботу? Важко було залишати, розлучатися з рідними. Знаєте, їхати в невідомість – це завжди накладає певний відбиток і навіть таку невпевненість. Ми з групою з Тернополя виїхали до Португалії у грудні 2000 року. Скоро буде 15 років, як ми мандруємо по світах. І приїхавши у Португалію, це можна написати книгу, це калейдоскоп цілий. От. Не знаючи мови, не знаючи традицій, звичаїв, ми на край Європи заїхали, щоб зреалізувати свої плани, мрії. І з роботою було непросто. Але так милосердний Господь допоміг, що на другий день запропонували йти на роботу. Тоді Португалія вступила в Євросоюз, і вона мала великі кошти, великі грошову підтримку, і багато новобудов, багато будинків, стадіонів будувалися в той час. І робочі руки потрібні були. І так повезло мені. Але, як завжди, дивляться на новоприбулих, як людей, які свої неуки, можна сказати, чужі, не знають мови, і їх можна легко обдурити, не заплатити зарплати. І це траплялося дуже часто. І ми то всі пережили. Тим більше на початках ми переживали навіть страх із-за наших співвітчизників, рекет свій рідний. Але португальська влада, органи, ось поліцейські, дуже чітко відслідкували і дуже скоро з цим справилися. І нема, буквально за рік всі були посаджені, ліквідували. Так. Дуже цікаво, ви нас заінтригували. Невже навіть за кордоном свої ж люди, українці, намагалися перешкодити братам? Це якраз одна з таких мотивів створення нашої асоціації. Чому так є? Чому брат брата може принизити, забрати його заробіток? Чому так? Та тому що це бездуховність. Це бездуховність, це спадок бувшого комуністичного режиму, який воював з Богом, з мораллю християнською і взамін нічого не давав. Ми це пам'ятаємо, в школах вчили атеїзм, науковий, комунізм та все таке інше. І з таким багажем виростали молоді люди, і їм було байдуже біль, страждання, ось мета єдина – жити паразитично за чийсь рахунок. Ось і такий наслідок ми отримали, і, на жаль, така гірка правда, але вона мала місце. Отож, мотиви створення вашої організації нам частково зрозумілі. Як вдалося об'єднати українців і скільки на сьогоднішній день людей, які працюють за кордоном, об'єдналися навколо вашої організації і чим займаєтесь? Бачите, українці, виїжджаючи за кордон, і за ностальгією, за батьківщиною, за церквою, за дружбою, збираються, гуртуються, і переважно біля церков. Ось, і ми це, хто особливо
був практикуючим християнином, він хотів мати церкву, хотів цей святий день, неділю віддати подяку Богові, і ми гуртувалися. І на початку не було церков, не було можливості. Наприклад, я ходив в італійську церкву, не знаю, чи це італійська, ось, думаю, це португальська церква, мало що не знав. Ось. Потім часті відвідування мене вже там знали і приносять мені звернення. Приїжджають греко-католицькі священники і організовують церкву. То була велика радість. Ось. І таким, під таким крилом церкви гуртувалися громади, гуртувалися асоціації, створювалися асоціації. Ось. І при церкві, маючи друзів, ми задумалися, чому так є, чому ми маємо сподовірятися в чужих країнах, от, чому не можемо будувати свою країну, розбудовувати. І основна, одна з таких головних причин – це було питання нашої влади, яка є, яка дуже бездуховна і стратегічного розбудови мислення немає. Ось, ми ті питання піднімали, тому що це болить, це проявляється за кордоном, на чужині дуже гостро, дуже гостро. Тут так не відчуваєш, тут стіни свої, рідина, а там ти відчуваєш дуже гостро. І ми рішили, що відродження духовності, сприяння відродження духовності – це одна з таких дуже важливих сторін. І ми подумали і створили асоціацію, громадську асоціацію безприбутково, тільки на добровільних членських внесках, і назвали «Християнський рух українців Португалії». Там ще була така цікава деталь, нам пропонували іншу назву, ми не хотіли цієї назви, ми хотіли так, як ми задумали. Нас, правда, на 100 євро було це дорожче, але ми маємо таку назву, абревіатуру «ХРУП – Християнський рух українців Португалії». Ось. Завданням нашої організації є це сприяти відродженню духовності в іммігрантському середовищі шляхом милосердя, допомоги бідним, тим, хто на вулиці, бездомним, відвідування в'язнів, ось таку милосердну роботу. Це така ніша, яку громадські організації мало роблять, тому що є ще інші асоціації, от, освітні, ось, спортивні, інші, багато є асоціацій, в основному для освіти, тому що школи створилися і багато асоціацій створилися тільки задля відкриття, називається культурно-освітній центр. Тому що, якщо казати школа, по португальських законах це накладає великі законні вимоги, грошові податки і різні вимоги, які школа повинна витримувати. Ми не маємо такої змоги, тому під вивіскою культурно-освітні центри діють українські школи, законні, які Міністерство освіти приїжджає, відповідно, робить оціночний такий день, атестат, і здача екзаменів, вони отримують наші українські атестати. Ну і досить потужно. Діти вивчають одночасно португальську мову і українську повністю програму. Так що прогрес цьому позитив, я хороший. Якщо є діти, очевидно, на жаль, люди покидають цілими родинами рідний дім. Чи багато українців зараз у Португалії, об'єднаних, зокрема, навколо вашої організації? Чи почастішали такі візити на постійне місце проживання і життя? Тому що останній рік в Україні не дуже спокійний, м'яко кажучи. Ви знаєте, останні події в Україні до болю в серці зачепили кожного українця, і це дуже відчутно за кордоном, дуже відчутно, тому що дивишся новини і пронизує жах за таку агресію з боку Росії. Ну, я би хотів чуть назад сказати, вернутися. Ми не думали, що так станеться, якщо Янукович піде у відставку. Ніхто не сподівався, що буде така агресія. Проти політики Януковича всі українські організації об'єднувалися, всі українські асоціації робили мітинги на різних рівнях, під посольством
Російської Федерації, робили також мітинги під посольством Сполучених Штатів. Ось, робили мітинги також перед адміністративними установами Португалії, наприклад, перед парламентом Португалії, щоб сприяти і так далі. Ось, це дуже великий позитив, великий прояв такої любові і такого піклування за свою батьківщину, за свій народ. Ось, щодо кількості українців у Португалії. Ми були після бразилійців на другому місці 3 роки назад. Дуже багато українців переїхало в іншу країну, тому що зараз також торкнулися тяжкі часи і Португалією, і стало роботи менше. І наших багато українців добровільно прийняли громадянство Португалії. Такий також великий процент. І ті, хто прийняв з єдиною метою, беруть громадянство Португалії, щоб можна було знайти роботу задля праці. Але з цим громадянством Португалії можна працювати в Франції, в Іспанії, в Голландії, в Бельгії. Ось, і наші українці на це пішли і далі по Європі подорожують в пошуках праці. І це виправдує в деякій мірі цю мету. Ось. Я принципово громадянства Португалії не брав і не збираюся брати, воно мені не треба. Я маю тільки вид на проживання, що 2 роки продовжують мені цей вид на проживання. Ось така тенденція. Зараз ми маємо другому місці зараз громадяни Молдавії у Португалії. Так що ми також потужна діаспора, так можна сказати, громада. І ми маємо велику повагу не тільки в народу Португалії, українці. Українці себе зарекомендували дуже з позитивного боку. Працьовиті. В першу чергу, своєю працею. Щирі. Дуже багато людей. Так, з вищою освітою. Багато лікарів, вчителів. Ось, і одного разу я був трохи здивований. Мій патрон, тобто керівник тої фірми, в нього освіта була 4 класи. Ось, і він на стовбі електричному додавав там суми, цифри, підрахунки вів на стовбі, в стовпчик. Нас, ви знаєте, то дивно для нас було. Ну, але ну, так. В них освіта трошки відставала. І початкова освіта є у всіх. А от далі не було змоги з різних обставин. Але тим більше вони зелене світло було на підприємництво відкрите. І вони то дуже підхопили. О, там дуже запросто відкрити фірму. Запросто йдеш, відкриваєш без всякого, пишеш заяву і один день ти відкриваєш фірму. Береш собі одного помічника, і ти можеш рік не сплачувати податки, а потім на наступний рік дають тобі час для того, щоб ти зумів укріпитися, стати на ноги, і тебе на рік звільняють від податків. А пізніше ти вже сплачуєш за той попередній рік, там відповідний процент, і ти працюєш. Якщо треба, але роботу ти мусиш сам шукати, щоб дати, сплатити податки, дати заробіток тим, хто коло тебе. Ось. Ну, а більші фірми, треба вже мати більший внесок, і фінансові, і рахунки, і так далі. Це вже другий підхід і другий рівень. Ось. Згадали ви про громадянство, і дуже цікавий аспект, чи легко стати громадянином іншої держави. Я зараз не про моральний аспект, тому що для свідомих українців це, поза сумнівом, дуже нелегкий крок. Але з приводу законодавства, і чи більш захищеними тоді стають українці, які стали громадянами Португалії? Звичайно. В тому плані Португалія, я би сказав, зі всіх країн Європейського Союзу зробила безпрецедентний крок, найкращий шлях для легалізації іммігрантів. Адже Португалія це займає перше місце по прийняттю мігрантів в свою країну на душу населення. На перше місце займає. І тому вони дуже лояльно, дуже доброзичливо ставляться до іммігрантів. Адже вони самі ж по всій Європі мігрують, працюють по всій Європі. І дуже для нас це дуже важливо, дуже потрібний крок. Ми є соціально захищені. Всі прирівняні повністю до громадян Португалії.
хто отримав вид на проживання, тобто легалізований, він прирівняний повністю до законів громадянства, ну, громадян у Португалії. Безплатне лікування, якщо ви сплачуєте податки, все-все, всі послуги, всі соціальні витрати дуже, дуже необхідні і безкоштовні, і, як сказати, край необхідні. Ось. Іване Корольовичу, ви згадали, що вдалося вам виїхати за кордон саме тоді, коли Португалія увійшла до Євросоюзу. Отож, сьогодні ми також на цьому шляху, і Україна очікує вступу в Євросоюз. То чи легкими були ті роки, коли увійшли до Євросоюзу? Які помітні зміни відразу відбувалися у цій державі? О, ви знаєте, мені хочеться поставити Португалію у приклад. По чому? По-перше, Португалія, як держава, вона дуже сприятливо ставиться, дуже добре ставиться до своїх, ну, як держава, ставиться до своїх громадян, до добробуту, до соціальних вимог. От, працює право, працює закон, демократія. Я одного разу вже був розказував, що я мав випадок несплати грошей, і я подав суд в Португалії на патрона португальського, і я виграв цей суд. Уявіть собі, іммігрант в Португалії, от, виграє суд, і патрон потім повертає. Його шукають, і він повертає. Цей іммігрант так, в нашій країні прекрасні закони, але оця корупція, це ці хабарництво, дуже великі перешкоди. Я не бачу цього в Португалії, наприклад, якогось хабарництва, чи знав. Десь на верхах там є якісь так, відхати, ось, але безпосередньо серед такого, ну, широкого класу, так, набагато. Дуже доступно. І сам народ дуже добрий, він щирий, ви знаєте, наївно довірливий. Ось, в нас в думці є різні уявні думки, що хтось може зробити якусь підлість, чи не послухати, чи обманути. Ніхто не має. Ви розумієте, наскільки добрі, щирі. Ми так там відчуваємо себе по правді добре, дуже комфортно. Нам там чому так багато людей взяли громадянство? Вони в деякому кінцевому результаті мають якусь роботу і мають такі соціальні допомоги, соціальні права, що вони можуть там і проживати досить достойно. Ось. Ви згадували, що коли приїхали, було важко знайти роботу. Зараз Португалія також переживає нелегкі часи, але все ж таки, яку роботу може знайти для себе українець або громадянин іншої держави? Чи доступні всі посади, так? Різна праця? Я зрозумію. Чи все ж таки лише для робочого класу нас кличуть? Бачите, ми на початках за любу роботу хапалися для того, щоб зачепитись і щоб що-небудь компенсувати, бо виїжджали, хто позичав гроші на дорогу, хто на різних в боргах. Ось. А згодом, я був перед тим сказав, що багато є з освітою, вищою освітою людей, от, які захотіли працювати по своєму фаху. І в Португалії це можна зробити. І багато зробило таких еквіваленцій – лікарі, вчителі, от, тренери. В цьому плані, але треба знати мову. Треба дуже велика вимога, щоб зробити еквіваленцію. Не зразу, навіть не маються репетитори, ось, особливо по медицині. От, непросто. Ну і відповідно, розумієте, це приймати орден лікарів, іммігрантського лікаря з другої держави, це, ну, відповідально і, може, навіть деякі мірі заздрісно. Ми дуже великі, як в медицині, в педагогіці, спеціалісти. Бо це так, наша школа давала досить нормальні професійні знання. Це правда. Ось. І вони це знають і то оцінюють. А там, в Євросоюзі, бачите, їм і устаткування, всяка допомога, і рівень. Це стандарти дуже-дуже поважні. Ось. І тому наші українці знаходять себе там. Зараз, правда, там криза. Ось. І Португалія також віддає оці проценти, борги, які в свій час отримала.
Ось, і шукають зараз гроші, де можна, з чого можна взяти. Тому багато фірм закрилося. От, і сталося так, що наші українці дійсно взяли громадянство, поїхали в інші країни. Ось. Ну, а кому, хто як влаштувався, продовжує жити і працювати. Попри те, організація християнська допомагає так Україні, зокрема, кому? Знаєте, слово можна підняти і слово можна принизити. Слово підтримки кожна людина потребує. Кожен, хто на чужині і сам, він хоче відчути цю підтримку, хоче бути почутим. І якщо стається навіть непоправима біда, от, і нема рідних, уявляєте, яка це внутрішня трагедія для людини. Християнська організація наша хоче, подає руку таким людям, які потребують цієї допомоги, цієї підтримки. Наприклад, Міністерство юстиції, ми звернулися, нам дозволило їздити, відвідувати з духовною метою українських в'язнів. Їх небагато, але є. От, один до десяти, якщо порівняти з бразилійцями. Ось, ми також відвідуємо хворих в лікарні. Ми допомагаємо, наприклад, тим, хто втратив роботу. Бувають різні життєві стреси, життєві перешкоди і трагедії. І люди не можуть себе опанувати і залишаються на вулиці. І щоб їх повернути до життя, ми також робимо благодійні обіди, звертаємося, є такий Санта-Каза Святий Дім, ось, і вони також співпрацюють з нами. Ми, крім таких благодійних справ, приймаємо участь, звичайно, в всіх мітингах, які, ми знаємо, в такому часі ми живемо, і які потрясли не тільки Україну, а світ. Ось, активно співпрацюємо, звичайно. Перед тими подіями, які в Україні, ми проводили багато заходів, вечорів, дуже велика українська громада, ви знаєте, настільки вони приходять масово, 300-500 чоловік. Активні. Дуже, дуже. Тому що, ви знаєте, мій народ співучий, такий, з такою вдачею щирою, і це необхідно, і тут це люди проявляють. Мали навіть ми театральний гурток, дуже багато робили, а зараз з іскусними подіями ми це зупинили, тому що Україна в агресії, Україна в війні, і ми тільки зараз переключилися на допомогу бійцям АТО. Ось, паралельно також допомагаємо дітям-сиротам, наприклад, ось тут біля мене є така книжечка. Я можу телеглядачам показати. Ось це з нагоди п'ятиріччя заснування благодійного фонду «Ти ангел» у місті Долина. Діти-сироти потребують допомоги. І до нас приїхав портал, звернувся засновник цього фонду Віталій Сабан. І ми так грішми допомагаємо дітям-сиротам, от, наприклад, на Свято Миколая, на інші. От недавно, 1 червня, був Міжнародний день заходу з дітей. Ось, ми також їм таке привітання от, зробили, передачу невеличку, там даємо передачі, пакунки, ну, наскільки можливо. А вони, в свою чергу, для нас дають звіт. Купили вони для дітей кросовки, купили там одяг, купили то, зробили. Ось дуже співпраця йде, знаєте, така взаємна, щира і потрібна. Ось. Окрема велика зараз праця на протязі року була допомозі нашим бійцям, а то добровольчим батальйонам. Ось. Я хочу сказати, що якісь, може, йдуть незрозумілості, що десь щось пропадає, в нас цього немає. От, все, що ми збираємо, все, що ми допомагаємо, нам дають звіт, дають підтвердження, дають подяки. От у мене на столі лежать кілька подяк, ось, які оцінюють наш внесок. Я звернувся, ви знаєте, в португальську громаду церковну, в Римо-католицьку церкву. Вона написав звернення, що ми зараз переживаємо такі дуже важкі часи, і якщо ваша милосердна ласка,
хто можете прийняти також милосердну участь на допомозі нашим бійцям-захисникам від агресії, від агресора з Росії. Ось, і сам римо-католицький священник також оферував 25 євро, парафії приносять постійні медикаменти, одяг зимовий, ми зверталися. Ось, і ми це постійно відправляємо. Дуже розуміння, дуже приємно згадати, ви знаєте, що співчуття об'єднує людей. Ось, і немає чужої біди, біда є загальна для всіх. Ось. Можна багато говорити, багато казати про нашу співпрацю. Великих сумах, фармацевтичні фабрики дають нам зі знижкою медикаменти. От, церковні громади, Вселенський патріархат, Православна церква, Греко-католицька церква. Ось, дуже активно, щонеділі якийсь внесок в цьому напрямку роблять. От, інші асоціації закупають берці. От, ми забезпечуємо продуктами, одягом, медикаментами. Як дається, і частково і грішми, тому що різні потреби вимагають цього. Тому такі напрямки роботи ми зрозуміли. На жаль, у нас вичерпується наш ефірний час, тому на сам кінець таке запитання. Що стимулювало би вас повернутися і працювати на розбудову України? Чи готові ви працювати в Україні, якщо вже 15 років проживаєте безперечно у Португалії? Хотілося б і дуже хотілося це робити, тому що ми тільки привозимо якийсь еквівалент наших грошей, а праця на наші матеріальні здобутки залишається там. Це одне. Дуже би хотілося на кінець звернутися також і до наших телеглядачів, і до всього українського народу з таким зверненням, що зараз також в духовному плані в Україні відповідальний час. В якому плані? Готується нова конституція. Ви знаєте, що ми є християнська держава, і конституція, яка хоче знівелювати інститут сім'ї, це буде Богові протиріччям. Ми не повинні цього допустити, і ще маємо запас часу, майже 3 місяці. Ось, не зробимо так, як зробили конституцію Європарламенту. Там нема ні одного слова сказано про християнство. А колись Бенедикт XVI сказав би таку річ, що завдяки християнству Європа є такою, якою вона є. Ми маємо засади християнські і маємо їх дотримуватись. Інститут сім'ї має бути у законі, нашому основному законі. Ну що ж, я вам дуже дякую, що завітали сьогодні у нашу студію. Глядачам нагадаю, що це була програма «Європа. Учимо українця». Бережіть себе. На все добре.